Різдво Христове спішить у кожен дім. Його ми з вами радо зустрічаємо. Хай перемога слідує за ним. Цього я від душі усім бажаю. Тепла вам, затишку і бажаних гостей. Хороших звісток з фронту, здоров'я і прибутку. Розмов з ріднею, радісних очей. І днів чудових, без тривог і смутку. А перша зірка зійде над окопом, хай лється світло Божим їм потоком, коли вечеря стине на столі. Ми молимось за тих, хто на нулі, хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них, збереже героїв всіх живих. Святий вечір, свята нічка, в окопі гріє волонтер.